Актори Маріупольського драмтеатру привезли до Кропивницького виставу «Крик нації», присвячену історії життя репресованого радянським режимом донецького поета Василя Стуса. На прес-конференції перед виступом актори розповіли свої історії. Після того, як драм на нас впав, драм, ми так називаємо, драмтеатр, ми просто вибіжали, ми бігли просто по місту, поки нас не підібрав бусик і не вивіз на трасу, яка веде. Я просто не знаю, чи орієнтуєтесь ви. Анатолію Шевченку складно згадувати те, що довелося пережити під час атак ворога. Найболючіше – втрата матері. Нас вигнали і погнали на Новозовськ. Там бідні люди, ми ще в школі жили, там ще були мати ці спортивні, ще якось сестрою виживали. Мати вже померла на той час, після місяця перебування в підвалі. Вона там і залишилася на клумбі, бо ховати не було можливості. Добирався артист до батьківщини через півсвіту. У Польщі, я кажу, він питає мене на кордоні, куди ти їдеш? Додому. Додому не можна. Він подумав, що додому, тобто в Маріуполь, я кажу, до неньки України, додому. А потім перші сльози з'явилися після того, як я почув голос Людмили Колосовича. Возз'єдналися актори в Ужгороді. Тепер вони відтворюють пережити на сцені та створюють новий український театр. Свої вистави показали вже у багатьох регіонах України та за кордоном. На сцену рідного драмтеатру після перемоги не вийдуть. Там загинуло дуже багато людей. Там треба ставити пам'ятник, а не театр. Актори говорять, попри пережите, мають робити все, аби відроджувати українське мистецтво. Знову актори пірнають те, що хочуть забути, а вони повинні знову згадувати ті деталі, ті якісь звуки, ті запахи, не знаю, все, всі, які асоціюють з тими днями, прожитими в театрі. Незважаючи на пережитий біль і складну тему вистави, на сцені театрали викладаються наповну. Журливі очі встали! Крім акторів з Маріуполя, свої вистави до Кропивницького під час війни привезли театрали з Києва, Харкова та Чернігова. А завершився фестиваль «Вересневі самоцвіти» прем'єрою вистави «Ціна життя» театру імені Марка Кропивницького. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.